Тратите на нас, ви з нами не рахуєтесь, про які ви говорите зараз засідання. Зараз ви вчиняєте насилля по відношенню до мене. Яке насилля? Не робити цього. Ви себе жалієте, да, зараз? А людей не жалієте на Майдані? Ти вже помер на Майдані, помер, а ви боїтеся розповідання. Ви регіонал, ви фашисти. Скажіть, чому ви так тримаєтесь за своє місце? Чому? Дивіться до влади народу! Станьте на бік людей! Розумієте, як і не пів! Станьте на бік людей! За Яву! Я прошу! За Яву! За Яву! За Яву! За Яву! За Яву! Ганьба! Ви зраджуєте українському народу! Вже надоїло, нас арабі вбивають в Києві. Ви рахуєте нормальні медії? Yeah.
пише, попію, заяву напише, я тобі не стидно. Не кидай яйця, заяву на футболу. Не б'єм гарант. Заяву, народ. Лапці, обороняй. Не ти хопаєш, я кажу ти. Заяву. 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 Заяву.